Наша пісня гарна й нова, так просто таки в пам'яті виринуло, що було у нас у 2013 році. Як думаєте, дотисне Російська Федерація на Молдову чи ні? Тут же знаєте, в чому питання? Оце слухаю, теж дежавю. І як казав один із наших президентів, да, які вам ще реформи потрібні? Да? От Заходу сигнал, ну куди один за одним іде. Які б реформи Молдова не робила, ну, дивіться, внутрішні, що б не робила, дивіться, все одно на секунду, знайдеться. Кажуть, що от якщо Росія буде Російська використовувати Федерація. Газ як зброю, ми на неї будемо реагувати на ці дії. Ну а зараз що відбувається? Mm-hmm. Зараз фактично кажуть, відмовтеся від того, що ви виборили. Так, вони не кров'ю виборили, як ми, але все-таки вибір більшості громадян країни. І тут стоїть людина у вентиля, каже, а давайте ви назад розвертайтесь Таюжний Союз, там буде у вас тепло до пори до часу, поки ми не вирішимо вас ще щось забрати, так як з нами сталося. Тому і на це спостерігає Захід. Ну добре, ну якщо Заходу не болить Молдова. Хоча це неправда, тому що я колись цією темою займався, і Сполучені Штати, і Румунія, і дуже багато країн інших, вони дуже вболівали за те, щоб побороли корупцію, щоб проєвропейською стала Молдова. Це дуже важливо для них. І яке сподівання, ну чого ж там відбулася певна революція, так, маю сам доволі, як то кажуть, да. Винесли в президентське крісло. Так, але про європейських перед цим вся зараз Європа, щоб не говорили про російські пропагандисти, що це така склалася кон'юнктура, є заручником Росії. Знову ж через газ. Ну, теза про те, коли Росія почне використовувати газ як зброю, тоді ми введемо санкції. Я вже думаю, що коли вона цим газом буде стріляти або що, або підпалювати будинки, тоді вони скажуть, що це зброя. Ну просто так інфантильно дивитися і думати, що давайте ми якось зараз подивимося на це з боку. Да? Ми зиму перезимуємо, а потім будемо щось з Росією робити. Так зараз виглядає. Так вони як виглядає? Конкретно виглядає? Вони займаються сертифікацією. Правильно, і вони дотиснуть. Так, вони дотиснуть. Знаєте, тут не зовсім на ваше питання відповів. Але я думаю, що таким чином, з таких маленьких великих і маленьких цеглин, вони дотискають інше. Вони дотискають Європу, щоб вони сказали, добре, Бог з неї з цією сертифікацією, нам холодно, потім десь через 4, скільки місяців, потім ми дамо сертифікат, а зараз ми не замерзнемо. І Росія зараз, ну, вона просто сидить з цим вентилем і грається як хоче. І весь світ, хоч, ну, лунає дуже часто, ну, давайте от зараз ця зима пройде, потім будемо розбиратися. Ні, дорогенькі, не вийде. Тому що якщо зараз цей зашморг буде вже на шиї Європи, тоді вона скаже, добре, а давайте поки цей час вкладемо довгострокові угоди, поки зараз, поки ви розумієте, що ми вам можемо давати з газу, скільки ви хочете. І буде втягувати, що ми до літку прийдемо, а в Росії все буде гарно, а в нас все навпаки. Чи встоїть Молдова, враховуючи, що Україна надала так руку допомоги, так само Румунія? І наскільки часу може затягнутися ці дороги? От питання в чому. Розумієте, коли, ну, знову же повернуся до того міфічного, а з іншого боку і реального вентиля, коли ти знаєш, скільки в тебе є газу, да? І що ти знаєш, що від твого вентиля залежить. Ти можеш його закручувати, коли захочеш. І можеш його тримати закрученим, ну, для себе, ну да, будеш втрачати тільки гроші, але будеш здобувати цілі території. І на перспективу ще більші гроші. Тому що все одно, він навіть закритий канал, він все одно в ціні росте. І коли його відкриють цією ціною, ну, буде Росія в плюсі. Тому тут дуже важко спрогнозувати, чи вистоїть Молдова. Тому що коли в тебе є обмаль газу, і він кожного дня не росте, а зменшується, то в суспільство всередині, там теж воно неоднорідне, я дуже гарно це знаю. Там є п'ята колона, і вона така, ну, дай Боже. Подивитися, як президентське вибори, так скільки за Додона проголосували. Вона скаже, давайте, чого ви, дивіться, він Придністров'я, тут там вони ж газ качають і так далі. Ну, давайте що, ну, давайте зиму перезимуємо. А, там ще ж борги дійсно, ну, за Придністров'я там вішає дуже, там, Газпром. Там все дуже непросто, да. І вони знають, цей зашморг, він на шиї Молдови, але це ще урок для нас, що якщо ми
спробуємо домовлятися знову з «Газпромом», то вже зараз зрозуміло, які будуть вимоги. А доведеться домовлятися до 2024-го наша угода, так? Ну, поки що, але ж я дуже не впевнений в тому, що у нас не буде проблем цієї зимою і кожної зими, яка буде наступна. І чи буде взагалі наша труба цілою? Що може зробити Європа? До яких, можливо, аспектів апелюватиме в прикладі Молдови і свого прикладу Україна? Реверс. Що іще, щоб і Україна на майбутнє, тому що 2024 теж не за горами, доведеться знову сідати за стіл перемовин з «Газпромом». Які пропозиції може зробити Україна? У вигляді реверсу, торгів? Ми можемо будь-яку пропозицію зробити. Можемо, як кажуть, писати що завгодно, умовляти кого завгодно. Але ж тут питання в іншому. Якщо Європа, ну, я маю увазі всі, не усвідомлять, що це є загроза Росії, то ми можемо хоч там з бубном танцювати, вони будуть загравати з Росією. От в чому проблема. Тут же вже ми не зробили багато, зробили недостатньо в якихось моментах. Да? Але в нас не було такого люфту, як у Європи. В Європі є важелі стосовно Росії, санкції і так далі. Тому я тут дуже песимістично налаштований. Ні Молдова, ні Україна самотужки нічого не зробить. А Захід повинен усвідомити, що вже зброя використана, вона стріляє кожного дня. І не помічати як цього... Як розплющити очі Заходу? Яким чином? Якщо вони у деяких чиновників знову заліплені зеленими папірцями, або там, як там євро, я не знаю, рожевими, да? Тобто от ці рожево-зелені окуляри у деяких людей, які приймають рішення, вони впливають на їх статок і на майбутнє. Там ми ж бачимо, як у нас буває, там ти був там канцлером, а потім в «Газпромі» непогано працюєш. Тому я не бачу реалізму в сприйнятті от Заходу взагалі, не тільки Європи. Сполучені Штати повинні усвідомлювати, що якщо зараз не дати по зубам цьому ведмедю, то через рік, через два буде ще гірше. А може і наступного року вже буде набагато гірше. І оцей дефіцит, який начебто природньо утворився, і тут нічого, Росія тільки ним скористалася, як у нас тут розповідають деякі діячі з Росії, то нас ждуть дуже погані часи насправді. Про сторіччя, втім, давайте згадаємо. Я розумію, що десь в контексті підтримки Україна надає Молдові, в контексті, пам'ятаєте, цього тріо Грузія, Молдова, так, нещодавно, і Україна підписували угоду.